Кілька слів про той цілий коронавірус сказати, бо знаєте, той коронавірус зняв корону. З наших богобоязних людей, я теж дивився дивився на ці от паління відьом, на ці заклики, мало не палити в крематорії, знаєте, цих нещасних прокажонних інфікованих, які, яких до нас везуть, щоб нас всіх заразити. Ну як би теж дивився з болем, тому що коли знаєте, такі дуже віруючі люди, дуже такі патріотичні, знаєте, кожний тиждень ходять поклони бити в церкву, а потім, коли треба допомогти ближньому своєму. То вони наче палять шини і так далі. Я це, ну скажімо так, мені місцями навіть було соромно за це все, що це ну, якесь таке ну, прото глобальне дикунство. Я трошки по-іншому скажу: ви розумієте, тут трошки не в цьому навіть справа. Чому люди так панічно, істерично, так по-дикунськи себе ведуть, а це є оцінка влади. І не дивуйтесь, що я це кажу. Тому що, коли я чую, що коронавірус під контролем влади, я починаю панікувати. Краще б вони того не говорили. Я стверджую, що автором паніки навколо коронавірусу є президент України, який собі дозволив публічно на камери пожартувати стосовно конча заспи, що він там, мовляв, в кончу заспу зашле тих евакуйованих з Китаю. Він їх зробив на всю країну майже як прокажонних, якими він буде карати когось там. Ну то ти. Якщо ти таке сказав на всю країну, що ти пізніше дивуєшся, що люди палять шини і блокують? Ти сам зробив з наших співгромадян, які, напевно, є здоровими, вони не є інфікованими. Ти сам з них зробив опудало і загрозу. Плюс, а люди хвилюються, тому що вони знають, що в нас це робиться через жо, через одне місце. Ні одна лікарня в Україні не здатна забезпечити карантин. Всі це знають. Вони, значить, домовляються, куди їх вести, в санаторії. Ви знаєте, що таке санаторій? Санаторій це там, де люди лікуються, відпочивають, гуляють собі, розумієте, це ж Совєтський Союз побудував. Гуляють там в парках, дихають свіжим повітрям, дихають хвоєю. значить, шуфлятки і, і тумбочки, значить в кімнатах, і, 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 і максимум масаж. Які санаторії для. для, для, ну, для для коронавірусу, ну про що ми говоримо? Оце б кудись би запхати. Е, тому я би людям, які палять шини, я би трошки по-іншому сказав. Знаєте, не треба боятися своїх співвітчизників, треба боятися самих себе і свого власного внутрішнього чорта. Просто ви не там шини палите. Не пробували палити на банковій, мені здається, що основний збудник сидить там.